За словами Дмитра Чебаненко, після закінчення Мукачівського військового ліцею у 2008 році вступив до прикордонної академії. З самого дитинства хотів бути прикордонником, військовим. Виріс в прикордонному містечку на Закарпатській області, місто Берегово. Якби, і з 2006-го вирішив пов'язати своє життя з військовою службою. Я займався активно спортом в школі, в ліцеї, в Національній академії також під час навчання був в збірних командах академії. Виступав по військово-прикладним видам, займався єдиноборствами, бойовим самбо, рукопашним боєм. Ну, паралельно бігав, займався фізично активно. Виконано майстра спорту України з бойового самбо і майстра спорту з універсального бою, розповідає Дмитро Чебаненко. У зону бойових дій потрапив у 2016 році. Перші обстріли офіцер-прикордонник, каже, нині згадує з посмішкою. Тоді, додає, було не до сміху. Обстріл перший раз, розумієте, мирне життя. Приїхав вже з підрозділів охорони кордону, де такого не було. Тут якби нетипова ситуація. Обстріл місця несення служби наших позицій велися. Артилерійські обстріли. Під час обстрілу отримав травму, каже Дмитро Чебаненко. Перелом зі зміщенням правої стопи з розривом трьох зв'язок. Почався цей обстріл, я напростись так по найкоротшому шляху вирішив заскочити бліндаж наш. І відповідно на мені бронежилет, каска, якби утяжелення всі ці були. Заскакував, якби невдало приземлився, але я взагалі не відчув. Такий виплеск адреналіна був у мене в крові, що взагалі не відчув. Відчув якийсь хруст. Після поранення в реабілітації допоміг спорт, згадує викладач академії. В тебе ще розрив трьох зв'язок. І тоді я ще більше в депресію впав. Після цього зрозумів, що це довгий період реабілітації, серйозна травма. Півтора місяця ходив. Кожен день плавав в басейні, також реабілітація відбувалася через спорт, розробляв ногу, зайшов на костилях в басейн, вийшов вже, так скажемо, без костилів. Вже пройшло практично 4 роки після цього, після отримання травми, все рівно я відчуваю, от після, на цих змаганнях дав навантаження на ногу і вже відчувається стара травма, я так зрозумів, вона мене буде супроводжувати, так скажемо, протягом мого життя. Про ігри воїнів дізнався від побратима, каже Дмитро. У травні переміжений на відбіркових змаганнях ігри воїнів потрапив до збірної України. У вересні 40 ветеранів в місті Орландо в США виступатимуть за Україну, додає офіцер-прикордонник. У вересні місяці збірна Україна поїде в Сполучені Штати Америки, там будуть проходити 10 днів. Warrior Game – ігри воїнів, які організовуються і проводяться Міністерством оборони Сполучених Штатів. Це перший наш дебют, якби буду виступати в дисциплінах. Це біг на 400, основна моя дистанція, і 1500 метрів. Також буду змагатись в жимі штанги лежачі і кульовій стрільбі. Спортсмен каже, мета змагань – показати, що спорт – невід'ємна частина у процесі фізичної та психологічної реабілітації учасників бойових дій. Михайло Жило, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.